На дві надмасивні чорні діри, що крутяться навколо одна одної в центрі далекої галактики в сузір'ї Діви, очікує зіткнення, в результаті якого відбудеться один з найпотужніших вибухів у Всесвіті. Зіткнення чорних дір слід очікувати через мільйон років. І кількість енергії, що виділиться в результаті вибуху, буде в 100 мільйонів разів більше, ніж при вибуху над новою. Дану пару астрономи виявили в січні 2015 року. Одна з чорних дір облітає другу по орбіті приблизно раз у 5 років. Згодом вони будуть все ближче один до одного, генеруючи хвилі в просторі часі. Багато чорних дір, в тому числі надмасивні, в активних центрах галактик, в ході своєї еволюції можуть злитися одна з одною. Наприклад, гравітаційні об'єкти в центрах Чумацького шляху і туманності Андромеди.